29 серпня 2015-го – день дебюта Дениса Баринчика на профірингу. За його плечима – солідна кар'єра в любительському боксі. Українець виграв срібні медалі Олімпіади та Чемпіонату світу. Йому 27, він один з найяскравіших бійців свого покоління. В іншому кутку – досвідчений бельгієць Тарік Мадні. Він у боксі майже все життя. Однак на обличчі Дениса – впевненість і рішучість. Баринчик не загубився, він як риба у воді. Хто тут дебютант? Так відразу і не відповіси. Після четвертого раунду тренери Мадні викинули білий рушник – символ поразки. У бельгійця зламаний ніс. Продовжувати побиття не можна. Деніс! Бровари. Саме тут проводив свій другий поєдинок Денис Баринчик проти голландця Іносента Аніангу. Перші кілька раундів міцний Аніангу ніяк не хотів грати за правилами Дениса. Постійно намагався втекти від разючих ударів українця. Та не на того, як то кажуть, натрапив. Впертий Денис йшов вперед. На поодинокі удари від голландця Баринчик відповідав градом своїх. Друга половина бою взагалі нагадувала розстріл, а в останньому, шостому раунді поєдинок перетворився на відверте побиття Аніангу. Рефері вирішив припинити це знущання достроково. Бокс у виконанні Дениса Баринчика – це завжди шоу, яке починається ще до стартового гонгу. Українець щоразу намагається придумати яскравий вихід у ринг. На свій третій бій Денис з'явився у гладіаторських обладунках. Задавши такий тон своїм виходом, Баринчик витримав його і під час поєдинку зі своїм угорським суперником Дьордем Міжеєм-молодшим. В угорця проти українця шансів було мало, проте бився він гідно до останнього. 5 разів Міжей-молодший опинявся в нокдауні, але щоразу піднімався і продовжував бій. Угорець мужньо витримував удари Дениса, він вистояв усі 6 раундів. Сумніву, хто переможе у цьому поєдинку, вже ні в кого не було.